Румуни продовжують блокувати пункти перепуску, а поляки потроху розходяться. З нами зараз на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю, Яна. Розкажіть нам спочатку про ділянку кордону із Румунією. Яка там ситуація і яка черга із вантажівок через протест місцевих аграріїв зібралася? Ну, на жаль, так, на території Румунії, на кордоні з Україною, блокуються на даний момент три напрямки. Від 15-го числа це напрямок пункту пропуску Порубне, в подальшому напрямок пункту пропуску Красноїльський. Відчора третій напрямок, який був заблокований, це пункт пропуску Дякове. Відмінність полягає в тому, що по напрямку пункту пропуску Красноїльськ можуть перетинати кордон тільки вантажні транспортні засоби, які слідують порожніми, а на двох інших, звісно, які можуть перевозити вантажі. І ускладненість руху призвела до того, що вантажопотік значно впав. Але, на щастя, від вчора практично ми відмічаємо, що румунська сторона по напрямку пункту пропуску Порубне все ж таки пропускає вантажні транспортні засоби в бік України. І черга на цьому напрямку, це такий найбільший із тих, які блокуються, черга на території Румунії в бік України по напрямку Порубного становить десь 400 вантажних транспортних засобів. Але якщо забезпечуватиметься хоча б та інтенсивність, яка є на даний момент у бік України, то звісно, що, на щастя, водіям тоді не доведеться довгий час перебувати в чергах. А що стосується польського кордону, чи можна сказати, що там уже ситуація стабілізувалася і потік транспорту вийшов на той показник, який був до початку акції поляків? Якщо проаналізувати вчорашній день особливо, то так. На щастя, ми бачимо зменшення черги на території Польщі в бік України. Натомість збільшується кількість вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон. Ну, власне, ведемо мову про ті чотири напрямки, які блокувалися. Нагадаю, це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Краківець, Раваруська і Шегині. Шегині був розблокований ще 6 грудня, а 16 числа поступово були розблоковані і три інші напрямки. І, до прикладу, на всіх цих чотирьох напрямках в обидва боки, на в'їзд в Україну, на виїзд, кордон за вчорашній день перетнуло 2900 вантажних транспортних засобів. Черга на всіх цих чотирьох напрямках бік України складає станом на ранок десь 900 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Шегіні. Ну і якщо, до прикладу, предметно проаналізувати напрямок пункту пропуску Ягодин, де під час блокади пропускалася найменша кількість вантажних транспортних засобів, там від 100 до 150, то за вчорашній день кордон на цьому напрямку перетнуло 1200 вантажних транспортних засобів. Ну і також ми бачимо збільшення кількості зареєстрованих автівок в Є-черзі на виїзд з України. Бо, знову ж таки, якщо аналізувати напрямок Ягодина, під час блокування за останні дні в Є-черзі було зареєстровано там 200-300 вантажних транспортних засобів, то зараз там уже зареєстровано близько 3000 вантажівок, які очікують на те, що вони в подальшому перетнуть кордон на виїзд з України на цьому напрямку. Пане Андрію, ще одна тема за моїми суб'єктивними спостереженнями. На Фейсбук-сторінці Державної прикордонної служби побільшало повідомлень про людей, які у незаконний спосіб намагаються виїхати з України, чоловіків, які річки перепливають, якось лісами намагаються прорватися. Це просто ви почали це частіше висвітлювати, чи справді збільшилася кількість охочих таким способом виїхати з України зі зрозумілих причин? Значного збільшення ми, на щастя, не фіксуємо. Можу навіть привести приклад статистики 23-го року і 22-го, то навпаки йшла тенденція до зменшення. В певні періоди ми навіть бачимо зменшення по напрямку зеленого кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. В той же час може зростати кількість спроб незаконного перетину кордону по пунктам пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи. Але наші повідомлення також направлені на те, щоб люди не намагалися порушувати державний кордон, що це безрезультативні будуть спроби, вони навпаки будуть затримані, адже
кордон він охороняється посилено, в тому числі відбувається тісна взаємодія з прикордонниками суміжних країн, щоб не допускати незаконного перетину кордону з України до країн Європи, а також до Молдови. Також можу додати, що по пунктам пропуску за минулий рік наші інспектори виявили трошки більше 3300 підробних документів, які намагалися використати чоловіки під час виїзду за межі України, сподіваючись, що такі липові документи дозволять їм залишити межі України. Натомість за такі дії в подальшому передбачена їм кримінальна відповідальність. Ну і звісно, що наші оперативні співробітники активно проводять фільтрацію кожного, кого затримують, для того, щоб встановити схеми організаторів і пособників, хто допомагає людям у незаконних таких мандрівках, бо як бачимо, що порушники до того ж платять великі кошти і організаторам, і посібникам, які їм обіцяють сприяння. А натомість, особливо коли погодні умови складні, вони направляють їх через такі ділянки кордону, або через гірську місцевість, або через річки, по яким проходить лінія кордону, не зважаючи на життя тих, кому вони обіцяють сприяння в перетині кордону. Бо, на жаль, раніше також були неодноразові летальні випадки, коли порушники гинули, долаючи річку або ж замерзаючи в горах. Ну і за останній час прикордонники вже кілька осіб фактично врятували, бо виявляли порушників на березі річки з обмороженнями і в досить складному стані здоров'я. Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію. З нами був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Робимо коротку паузу і про